дивитимуться фільми на новенькій плазмі, їздитимуть на роботу на велосипеді та поролюють в університет. Знайомимо вас з переможцями акції «Вакцинуйся, збережи життя». Поруч зі стадіоном – комфортні роздягальні та класи для гуртків за інтересами. Де у Вінниці вже незабаром відкриють ще один «Вінсмарт». 32 спецмашини та більше 300 двірників. У досвіта, коли Вінниця спала та під час снігопаду в день, міські служби прибирали вулиці та дороги від снігу. Час новин на телеканалі «Віта». Всю найактуальнішу інформацію доби, що минає, вже зібрали мої колеги. В студії для вас працюю я, Марія Супрун. Третій фінальний розіграш міської акції «Вакцинуйся, збережи життя» позаду. Всі переможці, яких рандомно обрала програма, перевірені. Вони мають по дві вакцини, тож змогли забрати свої призи. Нагадаю, 17 грудня визначили володарів 20 телевізорів, стількох же велосипедів і суперпризу – автомобіля. Із переможцями ми готові вас познайомити. Улюбленці «Фортуни» в одному місці. Концентрація щасливчиків у холі міської ради максимальна. Це переможці міської акції «Вакцинуйся, збережи життя», які отримують омріяні призи. Заремба Володимир Володимирович. Тепер на власній велетенській плазмі дивитиметься улюблені програми і вінничанка Тетяна Найда. Зізнається, раніше доводилось ділити телевізор з онукою. Тож приз від мерії, як то кажуть, в десяточку. Тим паче до новорічних свят. Я за всю свою життя, мені вже 65 років, ніколи нічого не виігравала. А це останні минути ми зареєструвалися, внучка мене зареєструвала. І тут мені сповіщають, що ви виграли телевізор. Я в шокі була. Не одразу повірила в те, що стала щасливою власницею телевізора і Марія Грибкова. Для здоров'я ми всією сім'єю вирішили осінь вакцинуватися. Потім якби прогулювались містом і побачили, що стоїть машина. Зацікавили, що це таке. Ну, прочитали про цей конкурс, зареєструвались. Я ще пошуткувала, кажу, ну, якщо машину не виграю, то телевізор точно. Поряд із свідомим ставленням до свого здоров'я, розіграш став дієвим стимулом вакцинуватися і цим самим підіймати колективний імунітет, зауважив мер Сергій Моргунов. Коли ми в вересні розпочали безпосередньо цей процес пояснення вінничанам, що необхідно вакцинуватися, тоді було вакциновано всього-навсього 12% від дорослого населення. На сьогоднішній день вакциновано, от буквально сьогодні на ранок, 152 тисячі вінничан. Це чуть більше 50% дорослого населення. А от вінничанка Тетяна Чечелюк про свій приз дізналась напередодні ювілею. 18 грудня, 55 років мені виповнилося, і 17-го я дізналася, що отримала велосипед. На участь в акції загалом зареєструвалось понад 28 тисяч мешканців громади, а тому і призи роз'їхались не лише по місту. Так, приміром, молодша медична сестра з Десни Тамара Пилявець повезла додому виграний велосипед. Каже, зиму перечекає і двоколісний стане гарним помічником в родині. На роботу мені якраз зручно. Ну і по селу, і в місто, ну, звичайно, можна кругом зручно. Дістався велосипед і вчительці 27-ї школи Людмилі Фалейтор. У попередньому розіграші в мене колега в школі виграв телевізор. І в п'ятницю він іде, я вас вітаю. А що ти мене вітаєш? Ви виграли велосипед. Я не повірила. Кажу, ніколи в житті нічого не вигравала. Ну так вийшло, а так я взяла. Володарем суперпризу автомобіля Toyota Corolla став вінничанин Артур Смілянець. Він студент, навчається на магістратурі Донецького національного університету імені Василя Стуса. Всі мрії справдилися, вже все наяву. Вже можна сказати, що я найщасливіший вінничанин сьогодні. Дякую міській раді за такий подарунок. Артур вакцинувався наприкінці жовтня. Це його перша автівка. Загалом в рамках міської акції «Вакцинуйся, збережи життя» щасливчиками стала сотня вінничан. 50 із них отримали смарт-телевізори із 43-ю діагоналлю. Стільки ж тепер мають новенькі гірські велосипеди. Ірина Зідух, Володимир Гірявенко, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта». Із
саме вакцинація у боротьбі з пандемією залишається рятівним колом. На цьому наголошують в МОЗ. І додають, врятувати життя допоможуть і прості правила – носіння маски, дотримання дистанції та користування санітайзерами. Тим паче у світі все частіше фіксують новий штам коронавірусу – омікрон. Він поширюється значно швидше, ніж всі відомі до цього штами, а випадки захворювання підтвердили у понад 90 країнах. Тож лікарі закликають не зволікати та робити щеплення. У боротьбі з пандемією COVID-19 вирішальною залишається саме вакцинація. Щодо випадку омікрону, виявленого в Україні. Завдяки тому, що пацієнт був повністю вакцинований ще навесні, хвороба протікала майже безсимптомно. Наразі у нього вже негативний ПЛР-тест. Саме тому закликаю вакцинуватись, адже це єдиний спосіб захистити себе від важкого перебігу та смерті. Ситуація з захворюваністю дещо погіршилась на Вінниччині. За минулу добу у області зафіксували 147 нових випадків COVID-19. А це вдвічі більше, ніж учора. Одужали 802 людини. На жаль, не змогли побороти недугу 19 наших земляків. Ліжка стаціонарів міста заповнені на 41%. При цьому в реанімаціях і досі є чимала кількість хворих із ускладненнями від коронавірусу. Пацієнти, які лежать саме на реанімаційних ліжках, майже всі є невакцинованими. Ніхто ж не говорить, що вакцинація повністю спасає від того, що ми не захворіємо, але все ж таки вона дає нам шанс на більш легкий перебіг. Так, і пацієнти, які вакцинувалися, потребують стаціонарного лікування, але все ж таки рідше вони попадають на ліжка, значно рідше, на реанімаційні ліжка. Близько 60 злочинів лише на території Вінницької області. Поліція спільно з працівниками воєнізованої охорони залізниці затримали крадія. Чоловік протягом кількох місяців цупив релейні котушки із шаф сигнальних установок та трансформаторів. Упіймали зловмисника на гарячому, коли він намагався здійснити черговий злочин на залізничній колії у селі Степанівка Вороновицької територіальної громади. Під час затримання у нього вилучили речові докази, викрадені релейні котушки та інструменти для їх демонтажу. Затриманий 37-річний громадянин Молдови раніше мав проблеми із законом. Більш того, він перебуває у розшуку за підозрою у вчиненні майнових злочинів у сусідній області. Крадієві суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Ви розумієте, що дані дії можуть призвести до летальних наслідків? До летальних, так, я розумів. Чому чинили дані дії, дане правопорушення? Треба було заробити денежку. Дії зловмисника могли призвести до трагічних наслідків, оскільки машиніст не отримував сигнали щодо переключення колій. Зловмисник своїми діями наніс матеріальної шкоди «Укрзалізниці» на суму понад 500 000 гривень. Слідством розпочаті кримінальні провадження за статтями 277 та 185 Кримінального кодексу України. За такі дії зловмиснику загрожує позбавлення волі до 6 років. А в селі Нова Прилука, що на Вінниччині, сталася аварія. Під колеса автівки «Рено» потрапив 55-річний пішохід. Постраждалого забрала швидка. Медики діагностували у нього черепно-мозкову травму та садна. Чоловіка госпіталізували. За кермом автівки перебував 59-річний місцевий житель. Наїхав на пішохода, коли той рухався по проїзній частині дороги у зустрічному напрямку. Причини та деталі автопригоди з'ясовують правоохоронці. Водія освідували. Він був тверезий. Легковик помістили на арешт-майданчик та відкрили кримінальне провадження. За таке правопорушення передбачено до 3 років обмеження волі із позбавленням права сідати за кермо. А у Зарванцях до летального випадку ледве не призвела необережність. Подія сталася у приватному будинку. Там в одній з кімнат загорівся матрац. В результаті чадним газом отруїлася 29-річна жінка. Потерпілу госпіталізувала швидка. Як зазначають у ДСНС області, ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Вони померли на чужині через радянську окупацію. 42 роки тому, 25 грудня, розпочалася афганська операція. Тоді СРСР ввів свої війська в Кабул, Баграму та Кандагар. Приводом для вторгнення стало бажання тогочасного керівництва Кремля змінити очільника. У протистояннях загинуло близько 2,5 тисяч українців. Серед них більше 1,5 сотні вінничан.
Ми знаходимося біля пам'ятного знака. Тут вибиті прізвища 168 наших вінничан, земляків, які загинули під час війни в Афганістані. І двоє зникли безвісти. Мовчки, ледь стримуючи сльози, до пам'ятника загиблих воїнів-інтернаціоналістів вдови поклали квіти. Так вони вшанували пам'ять тих, кого вже не повернути. Воно в серці. Нас особисто воно це горе коснулося. Тим більше, то ми тим більше його пам'ятаємо завжди. Чи нас збирають, чи не збирають, ми його завжди пам'ятаємо. Це наша біль, наше горе. Ще один підлітковий клуб за місцем проживання з'явиться в районі олійно-жирового комбінату. Облаштовують його по вулиці Гладкова, неподалік від стадіону, де займається футбольна команда «Вінсмарт». Тож тепер спортсмени зможуть там переодягнутись, прийняти душ після гри і просто відпочити між турнірами. Наразі в приміщенні активно тривають ремонтні роботи. Чим ще обладнають новенький клуб та коли заклад відчинить свої двері, дивіться в наступному сюжеті. Регулярні тренування, дисципліна та віра в перемогу. За кілька років існування футбольна команда «Вінсмарт» здобула не один десяток медалей та кубків. Аби залишатись чемпіонами, мають усі умови. І досвідченого тренера, і устаткування, і комфортний стадіон, де відточують свою майстерність. А незабаром тут з'являться і роздягальні з душовими. У районі олійно-жирового комбінату облаштовують ще один «Вінсмарт». Ось це буде основний зал, де будуть знаходитися і шахматні столи, і тенісний стіл. Тут буде оснащена кімната телевізором та проєктором. Раніше це приміщення пустувало. Подарувати йому друге життя взялась міськрада. Прийняли на баланс і розпочали капітальний ремонт. Тут плануємо ще обшитися. Дві стінки з гіпсокартону. Тут, де йдуть комунікації, кабеля для труби, де можна замінити стіни того гіпсокартону. Там санузли будуть, теж будуть дві перегородки робитися з гіпсокартону, які можна буде пошикатурити. Чорнові роботи планують завершити до кінця року. Тож тут ні на хвилину не замовкають інструменти. І попри ще незавершений ремонт, майбутній комфортний простір для дітей уже отримує свої обриси, адже зроблено чимало. Всі демонтажні роботи, замінена електропроводка, замінені труби теплопостачання, холодної водопостачання та каналізації. Оскільки приміщення підвальне, встановлюють тут і вентиляцію. Наразі ж вирівнюють стіни, які ховали в собі чимало секретів. Всі стіни були обшиті досками ДСП, і ті всі комунікації, які ховалися за цими перегородками, ми їх не бачили. Тому під час демонтажних робіт багато чого нового з'явилося. І в ході виконання робіт ми досить часто спілкувалися з підрядником, з технічним наглядом, аби ті всі проблемні питання, які з'являлися, їх вирішити. І по завершенню ремонтних робіт ми мали гарне, охайне, комфортне і багатофункціональне приміщення. Облаштування простору обійдеться міській казні у 1,5 мільйона гривень. Усі роботи планують завершити восени наступного року. Тетяна Марчук, Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». Яким має бути батьківський комітет та його головні завдання? Відповіді на ці питання у Вінниці шукали шляхом анонімного опитування більше тисячі респондентів. Громадська організація «Вінресурс» взялась за перезавантаження батьківських об'єднань шкіл та дитсадочків. Створили сторінку у соцмережі та впродовж 5 днів обговорювали всі проблеми та пропозиції. Дізнались про те, що у нашому місті існують такі батьківські формати батьківських комітетів не тільки як збори загальні, як піклувальна рада, а й працюють батьківські комітети у вигляді громадської організації. Вони являються так само учасниками навчального процесу. Навчального, виховного процесу. І вони є рівноцінними учасниками. Вони також можуть брати участь у різних, наприклад, заходах, у конкурсах. І не тільки брати участь, а ініціювати, проводити ці концерти, заходи, різні благодійні, там, наприклад, заходи. І екскурсії для дітей.
Відтак, до спільної роботи запрошують усіх батьків учнів освітніх закладів міста. Для ініціативних груп вже провели тренінги та роздали рекомендаційні буклети-порадники. Учасниками освітнього процесу є не тільки педагоги і діти, а і батьки також. Тому, якщо батьки створили батьківський комітет, його діяльність має бути прозора, його діяльність має бути відкрита, і його діяльність має бути спрямована на пошуків шляхів якоїсь консолідації і одного напрямку руху зі шкільним колективом. Працюючи з головами батьківських комітетів різних закладів освіти, надавати їм інформацію і проводити тренінги, що можуть робити батьківські комітети, що не можуть робити батьківські комітети, як правильно організувати роботу батьківських комітетів, вислухати пропозиції батьків. Далі у випуску. Університетські обміни з французькими студентами та наукові розробки. У Вінниці на базі аграрного вишу відкрили агрохаб. Лісовий all-inclusive – універсальний підгодівальний комплекс для диких тварин змайстрували у братславському лісництві. Чим пригощають лісову живність? Відкриття ялинки з піснями та танцями. В районі Олійно-Жирового влаштували вечірку «Просто неба». Обмін українських та французьких студентів, інноваційні розробки та впровадження освітніх програм з підготовки аграріїв. У Вінниці розпочав роботу агрохаб на базі аграрного університету. Проект реалізується нашим містом у співпраці із французьким Діжоном та Міністерством закордонних справ Франції. На його відкриття звітали очільники міста та області, закордонні партнери, науковці та аграрії. Як працюватиме інноваційна платформа для співпраці науковців, розповість Тетяна Марчук. Місце для навчання, концентрації ідей та втілення їх у життя. На базі аграрного університету створили агрохаб. Це без сумніву знакова подія в історії міста Вінниці, Вінницької області. А далі екскурсія для перших гостей. Найбільша гордість агрохабу – сучасний конгрес-зал, розрахований на 120 осіб. Облаштовували його майже з нуля. Вся сама сучасна апаратура, яка на сьогоднішній день є, все транслюється, все можливо транслювати. За останнім словом техніки, обладнання і два конференц-зали. У кожному зможе розміститись по 16 людей. Агрохаб має об'єднати науковців університету, аграрні підприємства області та місцеві органи влади. Працюватимуть в хабі над актуальними завданнями, як-от очищення води, біотехнології, альтернативні джерела енергії та харчові технології. Проект реалізовується нашим містом разом із французькими партнерами з університету Агросуб Діжон та Міністерством закордонних справ Франції. Сьогодні ми бачимо, що це реальний проект. Я маю на увазі з точки зору локації, з точки зору певного наповнення матеріально-технічного. Але дуже важливо, щоб цей проект мав подальший розвиток саме в інноваціях і саме в співпраці між французькою стороною і українською стороною. Загальна вартість проекту 7,5 мільйонів гривень. Півтора з них виділила міська рада. Участь владних структур у цьому проєкті агрохабу, який створений на базі Вінницького національного аграрного університету, подає велику надію, що всі ці зусилля, які будуть прикладені вченими нашого університету спільно із французькими колегами, з французьким університетом Агросуб і з їхнім агробізнесом, вони будуть зразу ж владою взяті і впроваджені у виробництво. Тож з'являться ширші можливості для університетських обмінів, впровадження освітніх програм з підготовки аграріїв та співпраці вінницьких та діжонських науковців. Під час свого візиту на Вінниччину я був вражений мотивацією і старанністю, яку докладають міська і обласна влада для економічного розвитку Вінниччини. Ми сподіваємося, що завдяки роботі агрохабу вдасться у Вінницькій області сконцентрувати весь досвід провідних наукових розробок. Сподіваюсь, що найближчим часом я зможу відвідати ваш агрохаб. Відкриття агрохабу уже незабаром допоможе змінити підходи в роботі промисловості та впроваджувати в аграрному секторі українські, а не закордонні розробки.
така співпраця і пришвидшить, і якісно наповнить змістом наші проекти. І для нас дуже важливо розвиток аграрної галузі в унісон з розвитком науки, отримувати прибутки в різних сферах, не завдаючи шкоди навколишньому природньому середовищу, зберігаючи той ресурс природній, який ми маємо. А наприкінці заходу наміри спільно розвивати аграрний потенціал регіону скріпили підписами у меморандумі міська рада, аграрний університет та агропромисловий кластер «Агровін». Тетяна Марчук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Чисті, а головне – не слизькі дороги. Поки вінничани раділи приходу справжньої зими та фотографували засніжені дерева, комунальники невпинно прибирали вулиці міста. Ще вночі на дороги вийшли 32 спецмашини, а з 6-ї години ранку більше 300 двірників розчищали двори від снігу та посипали протиожеледною сумішю. За потреби, якщо погодні умови погіршаться, команду прибиральників у Вінниці розширять. Якщо буде погіршення погоди, ми готові вийти орієнтовно десь 91 спецтехніки, залучати також додаткову техніку. Сніг, вітер та мороз будуть лютувати ще декілька днів, кажуть в обласному центрі з гідрометеорології. Але вже з 25 грудня в області очікується незначне потепління, яке триватиме до нового року. На ближчу ніч 9-11 градусів морозу, в день 5-7 градусів морозу. А 23-24 9-14 градусів морозу і в день 4-9. З 25 грудня характер погоди зміниться, наступить потепління, вночі невеликі морози від 0 до 6 градусів морозу, а в день від 3 морозу до 3 градусів тепла. Запаси зібрано, столи накрито. Лісівники поповнюють годівниці для диких звірів. Зима – час, коли шукати корм тваринам ой як важко, а тому в лісах Вінниччини звична практика встановлення годівниць. Та аби якомога більше тварин могли ними користуватись, лісівники розробили універсальний підгодівельний комплекс. На те, щоб його спорудити, витратили 50 тисяч гривень. Відтак, їжа для диких тварин під накриттям, вона не замокає від дощу та снігу і не псується. Детально все розповість Ірина Дідух. Лісовий all-inclusive – універсальний підгодівельний комплекс для диких тварин змайстрували в Братславському лісництві. В його складі до десятка годівниць. Все для того, щоб холодну зиму дичина пережила без стресів. Ми засипаємо бункер та підгодовуємо диких оленів, кіз. Бункери знаходяться на різній висоті. Це, наприклад, для великих особин. Той бункер знаходиться на нижчій висоті, це для більш менших особин. Все засипаємо, і воно собі під'їдає, і воно собі висипається потихеньку. Ексклюзивний проект – справа рук тутешніх лісівників. Вони врахували темперамент та повадки звіра. І кожна годівничка продумана до дрібниць. Цей бункер для свиней. Наприклад, він знаходиться ось на трубах. Тут свиня підходить, його шатає, і воно звідти так само висипається. Цепи – це якби, щоб свиня не могла його далі туди завернути, щоб не висипала вся кукурудза. Врахували лісівники звичну для дичини конкуренцію. Спеціальну загорожу зробили лише для малечі. Цю клітку ми зробили для молодняка порося. Значить, бо тому що зараз іде гон, великі особі молодняк відганяють від себе, ну, від свиноматки. То для того зробили цю клітку, малі поросята туди проходять, вони собі їдять, великі особі їх вже там не трогають. Меню для диких ласунів, крім кукурудзи, запашне сіно, віники з сушеного листячка та бурячки. Враховую такий факт, що у нас тут 550 гектар лісу. Ми хочемо сконцентрувати дич всю в один в центр обходу, тому що у нас поки тут села, щоб менше було брахоєство і тому подібне, щоб десь її в центр. Тут багато у нас лісових культур. Та до годівниці лісових мешканців ще потрібно припросити. Для цього на підхідних доріжках розсипають корм. Аби зрозуміти, хто саме харчується, лісівники ставлять фотопастки і все фіксують. Та навіть без них видно, тут була ще та вечірка. Ось у нас
Є якби грязолічебниця їхня. Тут налята була вода. Ми її завозимо бочкою сюди, бо тому що посушливе літо було, так би вологи немає в лісі. Ми її завозимо бочкою. Вони приходять тут, купаються і по дорожці собі йдуть до годівельного комплексу. Дещо менша годівничка, але теж досить функціональна, з'явилась у Кирнасівському лісництві. Особливість її полягає в тому, що тут типу, як два в одному. І як годівничка для підгодівлі диких тварин, і заодно зберігаємо корма для цих диких тварин. На Урісі є у нас сіно, тут зберігаємо гілячковий корм, а вже зернові, кукурудз, зерновідходи, зернові снопики, то по мірі підвозимо. До старих годівниць майданчиків теж підсипають корм, бо сюди звірина вже звикла приходити. Це дуплянка, було дупляве дерево. Ми його обрізали на 1,50 м. О, вже зробили кришечку. О, і сюди засипаємо звірам їсти. Там тут повзяли отвори для щоб висипалося зерно. І так підгодівлюємо дике звіри. Площа Тульчинського лісомисливського господарства – 52,5 гектари. На цій території майже сотня підгодівельних майданчиків та солонців. З пізньої осені до ранньої весни тут завжди є чим поласувати, тож звірі тримаються і не мігрують до інших лісів. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». А от за використання лісів, водних ресурсів, землі та надр до бюджетів Вінниччини за рік надійшло понад 1 мільярд гривень. Це майже на 101 мільйон більше, ніж минулоріч. Лідерує у загальній сумі плата за землю – близько 950 мільйонів гривень. 53 мільйони – за користування надрами. Користування лісовими ресурсами принесло в казну майже 46,5 мільйонів гривень. А на спеціальне водокористування припадає решта або майже 38 мільйонів. Платежі за використання природних скарбів Вінницького краю є важливим джерелом фінансування місцевих громад. Танці, пісні, веселощі та сміх – така атмосфера панувала в районі олійно-жирового комбінату. Там яскравими вогнями засяяла новорічна ялинка. Гарного настрою вінничанам додавали виступи юних артистів та запрошених співаків. Хто влаштував незабутнє свято для мешканців мікрорайону – дивіться далі. Рибочка запалить! Супер! У Вінниці з'явилася ще одна святкова локація. Яскравими вогнями засяяла ялинка в районі олійно-жирового комбінату. Щастя, радості, кохання! Хай здійсняться всі бажання! Семиметрову красуню тут встановлюють четвертий рік поспіль. На відкриття новорічної ялинки прийшли вінницькі родини із дітьми. Має бути це свято, свято для дітей, для дорослих, і ми маємо собі робити такі праздники, такі свята, щоб можна було відірватися, відійти від буденності. Дуже класно, дякую вам за свято, дуже гарно. Гарно для дітей, для всіх гарно. Веселий настрій та драйв забезпечила місцева молодь своїми запальними піснями. Піарити свої таланти – принципова позиція організаторів вечірки під відкритим небом. Розваги для мешканців олійно-жирового організували Алла Власюк та Дмитро Чаленко, депутати міської та обласної ради. Все для того, аби зробити свята більш яскравими та веселими. Як запалюється Віфлеємський огонь, так і для нашого мікрорайону, коли запалюється ця ялинка, це символ життя, це символ того, що всі ми маємо надію на краще, на світлі покращення, які будуть в майбутньому прийдешному році. І ми маємо можливість побачити один одного. Особливо це в цей ковідний рік, коли люди змушені трошки менше один за одним мати якісь справи. Всім нам добра, всім нам миру, фінансового благополуччя в наступному році. Загадуємо мрії і саме по цією ялинкою вони всі збудуться. Поряд із ялинкою малеча влаштувала імпровізовану ковзанку, а родзинкою свята став виступ запрошеного артиста. З Новим роком всі кітали! Руки до гори! Робимо хвилю! Ми випадково сюди попали, ну приємні враження, діткам подобається. Дитина в захваті, ми відпочиваємо, все прекрасно.
Новорічна красуня в районі Оліно-Жирового радуватиме вінничан до завершення різдвяно-новорічних свят. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». На сьогодні все. Не пропустіть прогноз погоди. Залишайтеся з телеканалом «Віта», адже більше, ніж ми, про життя міста не розкаже ніхто.